Рослини це живі організми, в листя яких під дією сонця виробляються органічні речовини. Також в результаті життєдіяльності рослин виробляється кисень, яким дихають всі живі організми нашої планети. В тілі рослини є, як і у будь-якого живого організму, органи. Ціло рослини можна поділити на дві частини. Це підземні органи та надземні органи. До підземних органів належить корінь який відповідає за укріплення рослини в ґрунті та забезпечення водою та мінеральними речовинами власне, надземну частину рослини. До надземної частини належать наступні органи: це квітка і плід, які є органами розмноження, листя, яке є органом дихання, та стебло, яке сполучає між собою нижню частину рослини. Тобто підземні органи з верхньої частини рослини, надземні органи.